Ще троє людей можуть залишатися під завалами будинку у центрі Києва, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам точно відомо про одного потерпілого, утім, за словами речниці ДСНС у Києві Світлани Водолаги, вони не можуть сказати, чи він живий. Чоловіка намагаються відкопати. Врятувати шістьох людей вдалося, п'ятеро з них у лікарні, їхній стан медики оцінюють як задовільний. Ще один чоловік від госпіталізації відмовився. Пошуково-рятувальні роботи тривають, на місці працюють близько 100 рятувальників, їм допомагають бійці з цивільного корпусу «Азов», а також представники Червоного Хреста і медицини катастроф. Про це розповів радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Основний обсяг потрібно здійснювати вручно, оскільки будівля досить обмежена в просторі і надзвичайно серйозний обвал, який складається із залізобетонних конструкцій, а також із дерев'яних балок. Протягом ночі наші гірничі рятувальні загони укріпляли саму конструкцію будівлі, балки. Це робилося задля того, щоб унеможливити повторний обвал і не наражати на небезпеку самих рятувальників. Обвал у центрі Києва стався напередодні по обіді. В історичному будинку на Богдана Хмельницького працювали будівельники, коли зруйнувалося перекриття між 4-м і 5-м поверхами. Врешті обвалилися до підвалу. Людей з будинку, який нині в приватній власності, відселили раніше через аварійний стан споруди. Однак дозволів на її реконструкцію нікому не видавали, тож ремонт був незаконним, кажуть у Державній архітектурно-будівельній інспекції. Поліція порушила кримінальну справу за статтею «Порушення правил охорони праці». Підозрюваних наразі немає. Кому належить, будівля з'ясовують, повідомив Зорян Шкіряк.